Вітаю вас, друзі! Вчора ми разом з вами віншували наших найчарівніших, найпривабливіших, найпрекрасніших жінок зі святом весни та краси. Ну і зрозуміло, що сьогоднішній випуск програми «Sport Ukrainian International» буде особливим. Оскільки спортивною галуззю Кіровоградщини останніми роками керують представниці прекрасної половини людства, то святкове інтерв'ю саме напередодні жіночого свята стало вже традиційним. Та все ж цього року було присутнє певне хвилювання. Адже це буде перше знайомство із жінкою, яка, не маючи певного спортивного досвіду, набралася хоробрості нести на своїх плечах важкий та проблемний спортивний тягар. Отже, до вашої уваги в рубриці «Щиро та відверто» розмова з начальницею управління молоді та спорту Кіровоградської обласної державної адміністрації Іриною Глобенко. Щиро вітаю вас. Дякую, що погодились на це передсвяткове інтерв'ю. Ми з вами зустрічаємося напередодні жіночого свята, свята краси, свята весни. У якому настрої зустрічаєте це свято? Насправді цього року для мене свято дуже незвичайне. Вже ще тільки 5 березня, а свято дійсно вже розпочалося. Звичайно, це виключно не тільки через моє внутрішнє відчуття, а і завдяки моїм колегам. Завдяки тим, хто оточують нас, сьогодні від провідного спеціаліста до голів облдержадміністрації і обласної ради звучали привітання всім жінкам, державним службовицям і жінкам з різних галузей, то відчуття свята дуже такого на високому рівні, і от перечуття, що це свято не закінчується сьогоднішнім днем, а ще триватиме мінімум 3 дні, взагалі окрилює і змушує посміхатися і відчувати себе щасливою. Ми з вами зустрічаємося у спортивній програмі і будемо переважно говорити про спорт. Скажіть, ви самі займалися якимось спортом, якимось видом спорту, і як вам зараз вдається підтримувати себе в такій чудовій формі і виглядати так? Я вам дуже дякую, це приємно чути. Насправді, професійним спортом, на жаль, я не займалася. В моєму житті було місце більше таким видам позашкільного дозвілля, освіти, як танці. Але була у мене спроба займатися дзюдо ще в дитинстві. Так, і в свій час я планувала вступати до академії тоді міліції. І 2 роки мого життя були дійсно присвячені такому потужному тренуванню, підготовці. Це було, звичайно, на відкритих площадках міста. Я займалася загальною фізичною підготовкою, але хочу сказати, що навіть у той період, отже, це були випускні роки шкільні. Я вже відчула, що спорт особисто для мене, він не тільки як засіб досягти якоїсь мети, а вже займаючись спортом, я відчула, що спорт накладає такий відбиток дисципліни, що ти відчуваєш себе навіть духовно по-іншому. Це можна навіть, особливо біг. Біг можна прирівняти до медитації, як мені здається. І упродовж свого життя, так чи інакше, я випробовую якісь нові види спорту для себе. Але такими незмінними є плавання і біг. Але, звичайно, я люблю і ігрові. Зараз знаходите час для того, щоб ходити в тренажерний зал, для того, щоб підтримувати себе в належній формі? Тренажерний зал не ходжу, дуже прагну цього. Але от зараз обмежуюся плаванням і інколи бігаю. Але от зараз готуюся до напівмарафону і я думаю, що біг стане моєю основною такою ранковою зарядкою, як мінімум на найближчі півроку, це точно. Про напівмарафон ми поговоримо з вами трохи згодом, а
поки що про виклики, ваші виклики, нові виклики. Ви мали певний досвід керівної роботи, ви працювали в облдержадміністрації, але все ж таки для вас це дійсно був певний виклик, коли ви погодилися ще пов'язати себе зі спортивною галуззю і, напевне, довелося детально знайомитися з цим. Як ви вирішили це для себе? Як ви пішли на це? Абсолютно ви знаєте, точно. Що в тому числі і я критикував ваше призначення. Так, абсолютно точно. Задаєте питання, ніби знали, що я відчувала на той час. Насправді, непростим було це рішення для мене. Я на нього зважилася за певний період часу і за підтримки своїх колег, знайомих, людей, в принципі, які для мене є авторитетами по життю. Хочу сказати, що дійсно було непросто увійти в цю сферу, здобути підтримку серед функціонерів спортивних. І взагалі спортивна галузь, вона настільки багата своїми кадрами і оцей специфічний менеджмент спортивний. І стан галузі, який наразі довелось мені осваювати, були певні сумніви. Але ж я знаю, що будь-яка людина має бути гармонійною для того, щоб відчувати себе щасливою. А для цього треба постійно щось нове опановувати, щось нове вивчати, прагнути до чогось кращого, вищого. І от це дуже співзвучно з нашим олімпійським лозунгом. Через те я зважилася. Мене підтримали люди, які в галузі спорту вже дуже довго працюють, мають певний досвід. Нічого мені не обіцяючи, але казали, що можеш звернутися, надамо підтримку. Тримаємо підказ. І з цього наступне запитання виходить, з якими складнощами і проблемами на перших порах вам довелося зустрітися, як ви їх долали і як оцінюєте ось цей перший період своєї роботи? Можу оцінити, це звичайно філософська категорія, але я би оцінила цей період цікавим. Цікавим, пізнавальним, повчальним, тому що, звичайно, дуже важко починати якусь справу, коли вона недостатньо фінансується. Скажу відверто, тому що ти маєш виділяти пріоритети, ти маєш зважувати, що найважливіше. Оцей спортивний принцип ти маєш освоїти і зрозуміти, що важливіше, куди направити фінансовий ресурс, кого підтримати. Це нелегко, але ж я думаю, що вже за оці півроку, що ми працюємо з новою командою нашого управління, вже є певні надбання, вже нам є чим похвалитися. А ті прагнення, які ми навіть у цьому році маємо звершити, я думаю, що це буде такий маркер все ж таки успішного управління. І я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося ще на одну передачу, присвячену, можливо, іншим дуже важливим подіям. І все ж таки, які проблеми в першу чергу були? Спортивною галузю. Перша проблема була відсутність кадрів. Мені прийшлося абсолютно заново підбирати кадри, які... У мене наступне запитання якраз цього, що вам фактично довелося формувати нову команду, адже із попереднього управління майже ніхто, чи ніхто не залишив? Ніхто не залишив. На кого ви зробили ставку? І представте хоч трохи свою команду, щоб знали, з ким ви працюєте, хто у нас зараз керує спортивною галузю. На сьогодні у нас є в штаті заступник начальника управління, це Щитина Андрій Миколайович. Він, по суті, має і освіту в нашому педагогічному університеті. Він закінчив факультет фізичного виховання і спорту. У нього є досвід в цьому напрямку роботи. Також у нас є команда молодих фахівців, хлопці, дівчата.
Ну, у нас, мабуть, якщо взяти середній вік по структурним підрозділам облдержадміністрації, у нас наймолодше управління. От. Я хочу сказати, що є в цьому і плюси, і мінуси. Звичайно, коли людина досвідчена, це, ну, для керівника це найкращий варіант, тому що вже всі надбання, які за роки людина придбала, вона втілює в роботу свою, і дуже багато плюсів. Але я хочу сказати, що у молодого покоління зараз є великі переваги. У них є дуже багато, от зараз модне слово skills, у них дуже багато навиків must have. Тобто, якщо людина приходить, вона володіє комп'ютерною грамотністю, абсолютно англійською мовою, дуже швидко орієнтується в новітніх технологіях. Це, ну, просто дуже високо ціниться на державній службі, тому що електронний документообіг, нові такі, ну, цифрові технології, вони задіюються і не всім легко опанувати. А от молоде покоління дуже швидко пристосовується до цих нових умов технічних, і це дуже, ну, корисно в роботі. Але є ще проблеми. У нас дуже складно з застосуванням цих навиків, тому що трішечки не вистачає у нас матеріально-технічної бази, і, звичайно, ну, це ускладнює роботу. І ще серед проблем було, звичайно, опанувати взагалі взаємодію, зрозуміти систему управління, саме управління, міністерство, центральний орган, міністерство, управління, підзвітні заклади, міські управління, відділи. Сьогодні у нас дуже серйозна, ну, перед нами задача відпрацювати, ми вже почали цю роботу з територіальними громадами, в яких, на мій погляд, це взагалі дуже, ну, найважливіше, що ми повинні мати, це відділ, людину, яка буде виконувати в межах своєї території, буде виконувати функції розвитку якраз фізичної культури та спорту. На жаль, ще немає у всіх територіальних громадах такої штатної одиниці, людини, але потенційно майже кожна громада має людину, яка любить спорт, яка займалася, яка має досвід. От, ми вже налагоджуємо з ними контакти, вже відпрацьовуємо питання, як ми будемо цю політику галузеву розповсюджувати в кожній території. Ось не дарма ви заговорили про політику. Як на мене, головне завдання управління, міністерства – це формування спортивної політики. Політики не проводити там, це не повинно бути там контора по проведенню змагань там чи відрядження спортсменів. Це формування спортивної політики. І ось в чому полягає, на вашу думку, сформування цієї спортивної політики? Що в ньому найголовніше? Ну, ви знаєте, найголовніше, я думаю, сформувати у населення взагалі ідеологію про пріоритетні спорту в житті. Я думаю, що от прагнення бути кожної людини, бути здоровою, це вже прекрасно, це вже шлях до спорту. І серед любителів спорту виокремити тих, хто нам дає надію уже в спорті вищих досягнень. Знайти такого самородка і упродовж його дорослішання, упродовж того, як він живе, надати йому можливість проявити себе як найкраще у спорті вищих досягнень. Ми будемо говорити про спорт вищих досягнень. Для вас зараз головне, ось все ж таки, поговорячи про політику, це розвиток масового спорту? Чи все ж таки ми маємо сконцентруватися десь і на спорті вищих? Ми знаємо, що Кіровоградська область, вона з точки зору фінансування і те, щоб залишати тут спортсменів, які досягають високих результатів, дуже і дуже важко. Тому все ж таки, ось ви для себе, як ось цей... Знаєте, оця пріоритетність, оця думка, оцей маркер, він в мене з часом трішечки змінився. Якщо раніше я думала, що масовий спорт
Це те, що робить націю здоровішою, і це те, на що треба робити акцент. Але от з часом я прийшла до того, що дійсно спорт вищих досягнень має бути в пріоритеті. От олімпійські види спорту в будь-якому разі – це ті види спорту, які, окрім того, що популяризують там сам спорт і нашу область, і наше місто, вони ще й, мабуть, є таким показником успішності нашого регіону і території. Це взагалі от ті люди, які виходять на п'єдестал, які завойовують золото, які піднімають прапор України, особливо за межами держави, це, в принципі, обличчя взагалі регіону, обличчя спорту нашої країни. Я думаю, що в очікуванні Олімпійських ігор ми взагалі зараз, от чесно, можливо, це не дуже правильно, але от я вам скажу про свої ставлення і відчуття. Я розумію, що немає в світі взагалі події, яку можна порівняти за масштабністю, за вагомістю з Олімпійськими іграми. Сьогодні ми в очікуванні цих ігор. І два наших потенційні спортсмени. Ми про це поговоримо трохи далі. І про олімпійські, і про паралімпійські ігри. Я хочу вас запитати. В більшості своїй в спорті працюють чоловіки. Ви тендітна жінка. Як вам вдається знаходити? У нас так складається, що у нас спортивну галузь в останні роки керують жінки. І ось як вам, я задавав вашій попередниці і зараз задаю це питання. Як вам, чи вдалося вже знайти взаємопорозуміння з чоловіками? З керівниками федерацій, там, з керівниками наших там різних структур спортивних. Як вам вдається? Вони не дивляться на вас так? Я взагалі не відчуваю, що... Я вам хочу признатися, що я не відчуваю дискомфорту з цього приводу. Я думаю, що це навіть моя перевага, що я працюю в світі чоловіків. Насправді, незалежно від статі, люди інколи дозволяють собі там непрофесійну поведінку, незалежно від того, це чоловік чи жінка. І я думаю, що це не мало накластися і на моє життя. В принципі, я людина неконфліктна, я люблю людей, завжди ставлюся з розумінням навіть до якихось, можливо, неприємних проявів в мій бік. І за час, це може відбутися, я знаю по життю, що це може статися виключно через те, що людина зі мною ще не працювала. За час моєї роботи на цій посаді я бачу по діям, не тільки по словам, відчуваю це, що мої колеги, чоловіки, вони, я їх навіть можу, вже деяку кількість людей, можу зарахувати вже в коло своїх друзів. Я настільки вдячна своїм колегам на сьогодні, тому що це не просто мої колеги, вони мої радники. Є питання такого суттєвого, обласного масштабу, яке я розумію, що я не можу брати виключно на себе. І отакі доленосні питання я намагаюся взагалі виключно колегіально приймати рішення з них. І це має свій результат. Зараз не відчуваю я якогось конфліктного такого ставлення ні до працівників управління, навіть між собою. Мені здається, що за період нашої співпраці взаємовідносини між функціонерами спортивними в області, як мені здається, то навіть покращило. А наскільки вам довелося перебудовувати роботу управління? Що вам досталося в спадок? Люблю говорити про позитивне, про гарне. На жаль, були деякі неприємні нюанси. Ви знаєте, я дуже так з розумінням ставлюся до людей, які фанати своєї справи. Перше, що мені кинулося в очі, це таке трішечки
ну, от, можливо, ревностне ставлення. От, наприклад, керівники федерації, вони кожен відстоює свій спорт. Тренер-викладач, він просто повністю віддався тому чи іншому виду спорту, і це очевидно, що він вболіває за свого спортсмена, за своїх вихованців і за свій напрямок. Я прекрасно розумію, що це люди фахові, і тільки з цієї причини вони, можливо, десь різко, можливо, десь, ну, от, вони намагаються привернути увагу до своєї роботи. І це нормально. Це ми можемо тільки бути вдячні цим людям за таке ставлення. Тому що, насправді, сьогодні спорт Кіровоградщини, він тримається на людському потенціалі. Оце я визначила, і можу про це говорити абсолютно відверто кожному. Дуже багато залежить сьогодні від тренерсько-викладацького складу. А ви з усіма вже провідними тренерами зустрілися, керівниками, ну, провідних федерацій? На жаль, у нас не так багато федерацій, які реально працюють і які дають роботу. Ви зустрічалися вже з ними? Ви вже провели такі зустрічі? Я не кажу наради. Ви взагалі демократ по своїй суті чи авторитарний керівник? Ну, ви знаєте, я більш демократично намагаюся вести таку політику, але інколи я бачу, що треба, ну, як кажуть, прийом, як у Тайсона, да? Що інколи треба зробити нокдаун. Не нокаут, нокдаун. Нокдаун. Нокдаун, я зрозумів. Тобто буває таке? Буває, звичайно. Ви знаєте, дуже мені подобається, що в галузі взагалі традиційно панує дисципліна. Але будь-яка людина, яка, ну, просто фанат своєї справи, вона не буде зупинятися на досягненні. Просто людина хоче розвитку і, звичайно, її цікавить своя справа, свій колектив, да, свої вихованці. І завжди є отакий запит, ну, такий дуже потужний. Вони будуть відстоювати свої інтереси, звичайно. Це зрозуміло. Скажіть, так, хто вам протягнув руку допомоги, ось із наших спортивних фахівців? З ким же ви налагодили такі стосунки, що можете, ось ви казали, друзі, да? Так, з ким? Так. Щоб ніхто не образився, так? Ой, треба перераховувати. Я навіть зараз виключення, ну, не хотіла би там когось особисто називати, переживаю, що когось забуду. Ну, керівники обласних закладів, наприклад. Обласних, у нас не так багато обласних шкіл спортивних. Тобто з ними вже... Ну, я би навіть сказала, що ніхто не відвернувся. Тому що... А вони могли? Вони, ну, я думаю, що, в принципі, на такому чисто людському рівні спілкування, я думаю, що могли. З їхнім досвідом, з їхнім знанням справи. А, вони потім сказати, вона нічого не розуміє, піти до керівництва, ну, так? Я не моделювала таку ситуацію, але от я би сказала, що не то, що хто мені протягнув руку, я сказала, що ніхто навіть не відвернувся. У мене просто певний досвід спілкування був із Вінокуровим Віталієм Миколаївичем, із Станіславом Леонідовичем Роєм, із Сергієм Миколаївичем Нічмонією, із Олегом Миколаївичем Соколовським, і Олегом Денисом Олеговичем Фандо, і Симоненко Юрій Сергійович. Я з ними, ну, з усіма колись в житті перетиналася в якихось справах. Якщо це була молодіжна політика, але так чи інакше, ну, вона була дотична до галузі спорту. І, ну, це було зовсім інше, звичайно, знайомство і партнерство. А от на сьогодні воно закріпилося нашим спільним, ну, таким... нашою спільною метою у розвитку галузі фізичної культури і спорту, і, ну, вже є певні результати наші. А тепер переходимо до конкретики. Дивіться, дивіться, рік олімпійський і паралімпійський. На жаль, ми в минулому році, ну, на жаль, спортсмени, тренери, вони готувалися, вони сподівалися, але, ну, ця страшна пандемія вибила всіх із того руху, в якому вони направилися.
справлялися, але зараз рік у нас олімпійський, паралімпійський. Ну, в тому, що у нас будуть паралімпійці і, можливо, будуть нагороди, я не сумніваюся. Особисто не сумніваюся. Неможливо загадувати, але все ж таки ми всі сподіваємося, не знаю. А ось як тут справа з олімпійцями? Які в нас надії, чи є гроші на фінансування підготовки зараз паралімпійців? Я знаю, що там часткове міністерство, але що робити ви, щоб оцю нашу еліту тут підбадьорити, направити і щоб надати їм наснаги? У нас, на щастя, дуже гарно налагоджений діалог із дітевицьким Геннадієм Борисовичем, тренером легкої атлетики. Його два вихованці Дмитро Яковенко і Олег Дарощук, вони дуже часто в управлінні бувають і не просто бувають, ну, як друзі. Вони приходять, тому що ми намагаємося надати їм підтримку, звичайно, в межах можливості, в межах бюджету нашого. Але вже упродовж місяця ми їм допомагаємо тим, що направляємо на чемпіонати, на навчально-тренувальні збори. От Олег Дарощук зараз, ви знаєте, ми з вами говорили про це, наразі перебуває на чемпіонаті Європи. Я хочу сказати, що, звичайно, ті потреби, і соціальні побутові, і мотивація, яких ну, має очікувати спортсмен такого рівня, звичайно, і тренер обов'язково. Це взагалі окрема тема для розмови, тому що те, який ресурс особистий вкладає тренер у своїх вихованців, це взагалі, ну, неможливо переоцінити цю працю. Я думаю, що тренер завжди має бути оцінений на високому рівні. Я хотіла сказати, що одним із кроків для їх підтримки зараз буквально на погодженні знаходиться грошова порядок виплати грошової винагороди для кращих спортсменів і тренерів області. І в число цих нагороджених майбутніх якраз входить і Яковенко, і Дарощук, і Ткач Ярослав зі скелелазання. Скелелазання. Ви розумієте, що підготовка олімпійця – це тривалий доволі шлях. І говорити, що він з'явиться сьогодні і зараз, неможливо. І тому, знаючи по своєму досвіду, я знаю, що ви повинні вже дивитися у майбутнє і, можливо, формувати, ну, років на 8 вперед, шукати цих зірочок. Як з цим? На 8 це, мабуть, дуже багато, дуже довго, а на 5 років ми вже плануємо програму нову. Ми зараз розроблюємо і будемо запускати на затвердження обласну програму з розвитку фізичної культури та спорту, яка якраз буде до 28-го року. Тому що, як на мене, олімпіада Олега Дарощука – це не ця олімпіада. Якщо все буде, якщо ви його підтримаєте, якщо він залишиться, це його наступна по потенціалу. Давайте будемо мріяти, що і ця також. Ну, тут він може набратися досвіду, але якщо говорити про нагороди, ну я реаліст, я бачив у Дмитра Яковенка, там зовсім інший рівень змагань. Це не ті змагання, які, це там зовсім інший рівень хвилювання. Тому будемо, і тому ось зараз я закликаю вас, і може буде керівництво дивитися, що зараз потрібно зробити все, щоб цей хлопець, той же Ткач, щоб їм надати підтримку, щоб вони, не дай Боже, кудись не поїхали. Так, це дуже важливе питання для нашої області, тому що дорослий професійний спорт, на жаль, у нас, ну, він дуже такий слабкий, можливо, я правильно сказала би, правильно сказати було б, що дорослі спортсмени, які мають результати, вони є дуже привабливими для інших областей, і ті умови, які їм можуть запропонувати в інших областях, в інших містах, більш заможних, вони можуть відіграти не дуже гарну роль для нашої області. Ми просто можемо втратити цих професійних спортсменів тільки через фінансову складову. А було б дуже шкода, якщо людина вихована силами
тренер, викладацько-тренерського складу Кіровоградської області. Ну я вам можу сказати, Тетяна Мельник, майбутня учасниця Олімпійських ігор, Яна Качур, майбутня учасниця Олімпійських ігор, можливо, Тетяна Тетеревятникова, це все наші, вони, я їх... Але сьогодні вони, але сьогодні вони в інших регіонах, тому це що... Це дуже прикро, на жаль, цим людям не було надано відповідної підтримки, але сьогодні я хочу зазначити, що керівництво області буде відкритий діалог як і з керівниками структурних підрозділів, так і з безпосередніми фахівцями галузі. І наразі от цієї грошової винагороди і, наприклад, почуті були ще ряд звернень, і вони підтримуються. Ну, ви знаєте, коли я побачив там грошову винагороду в 400, чи я вже не пам'ятаю, скільки гривень, коли... Ні-ні-ні, мова йде про грошову винагороду зовсім інше. Якщо ми говоримо про стипендії, які були затверджені у 13-му році... Ну, це сміх. Це взагалі сміх, і сьогодні вже немає стипендій в 400 гривень. Є у нас заробітна платна штатної збірної. Це окрема грошова допомога провідним спортсменам області. А це грошова винагорода просто за підсумком року. Провідним спортсменам? Абсолютно, і їх тренерам. А також ми вже формуємо пакет документів для премії Жученка. Премія обласної ради Жученка. Ну, у нас вже є перші лауреати. Так, в минулому році відбулося перший раз нагородження і виплата цієї. Так, я брав участь навіть у засіданні підсумковому комісії. Там, мені здається, все було настільки... Я навіть здивувався, коли було голосування, і все настільки об'єктивно вийшло, так, що навіть всі здивувалися. Розумієте? Але можливо зараз, ось в мене питання, можливо зараз потрібно сформувати список потенційних олімпійців. Розумієте? Потенційних, які зараз зовсім ще юні, але вони вже мають певні успіхи в різних видах спорту, і вести їх, і вкладувати в них якісь ресурси. Можливо так? Так, абсолютно точна думка. Я вже цю думку чула від колег. Я думаю, що ми попрацюємо з цим питанням. І у нас є молодь, є діти, які вже на сьогодні показують такий результат. І тренер, він бачить потенційного олімпійського учасника і переможця. Тому я думаю, що це... Був би дуже правильний шаг, якщо ти думаєш про майбутнє. У нас є ще Віка Іваненко, ми забули. Так, це срібна чемпіонка Європи. Європи, але поки що серед юніорів. У нас, на жаль, ми ніяк не можемо. Ви знаєте, що зачекалися вже Кіровоградщина своєї медалі на Олімпійських іграх. І дай Боже, щоб вона була за вашої каденції. Тому що учасники є, але хочеться вже з часу Олександра Симоненка і Руслана Мезенцева. Пройшло стільки часу, а ми все чекаємо. Я хочу сказати, що по житті мені дуже талант. І спортсмени навіть, яким я особисто віддала погоджені заявки, то вони приїздять дуже з гарним. Ви знаєте, я теж фартовий, тому що коли я був з Олегом Дарещуком в Буенос-Айресі, він вибрав олімпійську нагороду. Вам так, треба брати участь ні, в олімпіаді. Я їздив в Ріо-де-Жанейро, але там Діма Яковенко навіть до фіналу не потрапив. Ну нічого, це... А що з паралімпійцями? Там вистачає коштів, там вистачає всього, і там ви знаєте всіх наших потенційних? Звичайно, дякуючи Олегу Миколайовичу Соколовському, у нас є гарні напрацювання з ним, тісний контакт, ми постійно з ним напрацьовуємо на декілька кроків вперед, який механізм і алгоритм наших дій на майбутнє. Я думаю, що якраз в цьому напрямку у нас потенційно дуже гарні у нас будуть результати і гарні надії. Навіть до кінця року ми маємо вже втілити декілька проєктів, які принесуть області гарний результат. До речі, Олег Миколаєвич відлітає на чемпіонат у Францію, можливо, звідси повернеться з нагородою. Нагородою. Я на це дуже сподіваюся. І немає у мене граму сумніву, що так і буде. Ну, на жаль, там є нюанси, там трохи... Ні, я вірю в те, що у нас все буде добре. З Настею трохи вона травмована, але будемо сподіватися, що вийде дівчина. І тепер переходимо ще більше до конкретики. Скажіть, головне – це дитяча система дитячо-юнацьких спортивних
шкіл. Скажіть, чи вистачає зараз грошей на їх фінансування? Чи закривається, чи не закривається з появою територіальних усіх громад? Я взагалі зараз нічого не зрозумію, не розумію в цій системі, як цим керувати взагалі. Тому що були райони, ми знали. А як цим керувати зараз? Керувати неможливо. Рекомендувати. Мені не зрозуміло. І ось як ви якось ви належите до людей, які підтримують систему дитячо-юнацьких спортивних шкіл, але чи вважаєте, що потрібно реформувати цю систему? Ой, ми скоро потонемо в процесі постійних реформ. Хочу сказати, що дійсно ваше питання таке об'ємне. Я от розпочну з того, що дійсно фінансування не вистачає. Для того, щоб закрити всі потреби, фінансування у нас недостатнє. Наразі є позитивні зрушення. От, зокрема, ми в цьому році маємо закінчити реконструкцію нашої з Дюшор-2. Це наступне питання. Зараз взагалі, скільки шкіл закрилося за вашою каденцією? Школи, дитячо-юнацькі шкіли. Якщо брати по області, шкіл закрилося до десятка. Але вони не закрилися. Вони були розпорядженнями районної ради, їх діяльність була припинена, але вони передаються до територіальної громади. І у нас немає втраченого жодного тренера, жодної дитини, яка б припинила займатися тим чи іншим видом спорту на території. Тому що у нас навіть є випадки, коли це проміжкове таке рішення, але от, наприклад, в Онуфріївському районі була школа, яка сьогодні на певний час переформатується у центр «Спорт для всіх». Працівники зі школи перейдуть в центр «Спорт для всіх». А потім вже територіальна громада планує оцю школу відкрити. До речі, мені дуже подобається, як працює наш центр. Янчук Дмитро Олександрович, спорт для всіх. Його треба відзначити окремо. Так, дійсно. Розгалуження мережі. Дуже активно він працює з громадами, дуже активно працює по області. І на сьогодні у нього є також ряд проєктів, які заслуговують окремої уваги. Я знаю, що він і керівництво обласної ради, і керівництво облдержадміністрації доповідав про свої плани, і вони всі на рівні сприйняті і погоджені. Як бачите, наша бесіда вийшла дійсно щирою та відвертою і торкнулася багатьох актуальних тем. Ми спілкувалися приблизно півтори години. І знаєте, не хотілося нічого скорочувати та редагувати. Тож, це була лише перша частина нашої розмови з Іриною Глобенко. А продовження ви зможете подивитися в наступному випуску нашої програми. Ну і з нагоди жіночого свята і з весняним настроєм ми продовжуємо експериментувати. В одному з попередніх випусків нашої програми ви вже бачили дебют юних спортивних журналістів, вихованців Кіровоградського обласного центру дитячої та юнацької творчості. Сьогодні ми даємо можливість дівчаткам посвяткувати, а в телебій ідуть хлопці, які пропонують свій спортивний погляд зі святковим жіночим підтекстом. Щиро вітаємо, друзі! Мільйони фанатів по всьому світу активно стежать за футбольними зірками, а також за їх другими половинками. І поки такі гравці, як Піке і Рональдо, вражають своєю грою, їхні кохані самостійно заробляють гроші, а не живуть на всьому готовому. Сьогодні про найуспішніших других половинок, відомих футболістів, які заробили досить значну суму грошей. Вікторія Бекхем. 415 мільйонів євро. Вікторія вийшла заміж за легенду англійського футболу Девіда Бекхема в 1999 році. Але вже тоді самостійно заробляла гроші. Вікторія була однією з учасниць популярної групи Spice Girls, а після її розпаду
успішно влаштувала сольну кар'єру. Бекхем – справжня ікона стилю. Вона зосередилася на розвитку власного модного лейблу, випускаючи джинсовий одяг, сукні, сумки, сонцезахисні окуляри, парфуми. Також 46-річна Вікторія багато співпрацює з іншими брендами і навіть з Land Rover, для якого розробила власну модель автомобіля під назвою Revolution Victoria Beckham Special Edition. А ще Вікторія стала автором двох бестселерів – автобіографії і гіда по світу моди. Так що заробляти Beckham вміє. Шакіра – 255 мільйонів євро. Видатна колумбійська співачка починала свої перші кроки в кар'єрі тоді, коли її коханий Жерар Піке ще ходив пішки під стіл. Починаючи з 90-х років минулого століття, Шакіра завойовувала все більшу популярність. У 2010 році її навіть удостоїли нагороди «Краща телеведуча» на церемонії «Cosmopolitan Young Limited Woman of the Year». Після прориву в Латинській Америці Шакіра замахнулася і на англомовний ринок, що у неї вийшло досить успішно. І тільки будучи вже неймовірно популярною співачкою, що має мільйони вона, зустріла Піке, який молодший за неї на 10 років. Вони познайомились навесні 2010 року, коли Шакіра знімала кліп на пісню «Вока Вока» або «This Time for Africa», яка була офіційним треком чемпіонату світу з футболу 2010 року. Зараз у них двоє дітей, але вони, як і раніше, не розписані. Шакіра продовжує свою кар'єру, і на її рахунку вже понад 80 мільйонів проданих платівок по всьому світу, що робить її найбільш продаваємою артисткою з Латинської Америки в історії. Колін Руні – 16 мільйонів євро. Колін Руні – успішна телеведуча і журналістка. Вона писала модні колонки знаменитостей для журналів «OK» і «Closer», випускала модний одяг і прикраси, продавала DVD з вправами і навіть написала книгу. І хоча зараз Колін втягнута в скандальну суперечку з Ребекою Варді, дружиною футболіста Джейма Варді, це не заважає їй лишатися однією з найбагатших супутниць футболістів. Джорджина Родрігес – 8 мільйонів євро. Родрігес була багата і знаменита, але зустріч з Кріштіану Роналду істотно змінила її життя. Дівчина стала дуже популярною. На її аккаунті в Інстаграм підписані 24 мільйони людей. Природно, що така популярність присприяла активному заробітку, а її краса безумовно цьому допомагає. У Родрігес рекламний контракт з виробником Ямамі. Вона постійно з'являється у фотосесіях для модних журналів Nova, Gente, Lux, Whip, Women's Health і Low. А тепер у неї ще є власний бренд OMBG. А ми бажаємо вам бути коханими, заможніми та вірити в себе. До нових зустрічей! До усього вам найкращого! Друзі, дякуємо, що провели цей час разом із програмою «Sport Ukrainian International». Якщо вам сподобалось, то можете поділитися цим відео, поставити ваші вподобайки, ну і, звісно, залишити ваш коментар під цим відео на YouTube-телеканалу «Вітер». Я ж іще раз вітаю всіх жінок зі святом, а всім нашим глядачам бажаю любити спорт в усіх його проявах, займатися спортом, дивитися наступні випуски нашої програми і обов'язково бути здоровими. Нехай вам щастить!